Формадол – таблетки від головного болю. В 4:50 ранку мені подзвонила мама хлопчика, який наш учень на прикордонні якраз служив, і каже: «Ярославівна, почалося». І плаче, і я не можу зрозуміти, що почалося, розумієш? Я її прошу: «Анечка, скажи, що почалося», а вона плаче і кричить: «Почалася війна». Олена Ярославівна – директор Брилівського ліцею на Херсонщині. Пригадує, з 24 лютого їхній навчальний заклад перетворився на справжній прихисток для односельчан. І я тоді зразу всім перезвонила і кажу: «Я всіх вас жду у школі». Всі, і все селище, все практично в наше бомбосховище перейшло. Понимаєте, люди всі злякалися, повні вулиці оцього Z. Упав вертоліт, розстріляли колона, страхіття таке, світла немає, холодно, страшно. Батьки побрали дітей і не повірите, куди пішли, до школи. І стоять на шкільному стадіоні. Я: «Люди добрі, що робити? Пустіть у бомбосховище». Так, під постійними обстрілами, без світла, води, вчителі, батьки та діти понад 2 тижні просиділи у сховищі ліцею. А потім, коли вже вони почали до мене з тим, щоб я починала освітній процес за російськими стандартами, вони виставляли на нас автомати і казали, що ми з Донеччини, ми прийшли вас звільняти. Я говорю: «Від чого? Від мого гарного життя, від моєї країни, від моєї прекрасної школи». Ну, вони нас не обіжали, якщо чесно, не обіжали. Просто казали, що ви наші. От чогось вони вважали, що південь України – ми їхні, розумієте? Але вчителі ліцею твердо знали – вони не їхні. І відмовили співпрацювати з окупантами. Один за одним, хто куди міг, почали евакуюватися з Херсонщини. Так само, каже пані Олена, і більшість їхніх учнів з батьками. У нас 4 ліцеї було, 4 великих ліцеї. Так от, з усього оцього контингенту ліцеїв, які я вам назвала, за українським законодавством, не згодившись працювати за російськими стандартами, залишився тільки Брилівський ліцей. А це пані Валентина. Вона якраз і працювала вчителем української мови та літератури в одному з ліцеїв, які почали співпрацювати з окупантами. Ну, жодного сумніву не було йти на співпрацю із окупантом. Жодного сумніву. Тому, як тільки викладачі Брилівського ліцею виїхали на безпечну територію і почали навчання онлайн, Валентина приєдналась до колективу. Кожного дня ми починаємо о 12-й годині. Чому о 12-й? Тому що діти, які навчаються зараз в Польщі, Німеччині, вони трішки навіть запізнюються, можуть прийти на 3-й, на 4-й урок. Але о 12-й годині в нас проходять, починаються уроки. Ось зараз через 8 хвилин на мене чекають вже 6-класники. Але вже майже рік і Валентина, і весь колектив ліцею працює абсолютно безкоштовно. Адже викладачам просто не платять зарплати. От зараз стало найважче, тому що поки там трішки було ще грошей, які ми заробили в себе на Херсонщині. Якщо мені треба провести урок в синхронному режимі з дітьми, поспілкуватися так, як ми зараз спілкуємося, я виїжджаю у центр незламності, який тут у будинку культури, або йду пішки. Тут мені півтори години, бо якщо я буду ще на маршрутку збирати, то це буде ще не весело. Колектив ліцею вже неодноразово звертався ледь не у всі профільні інстанції з питанням, коли ж вони нарешті отримують зарплату і чому її досі немає. Відписки вони мають ті самі, що і ми, що немає військової адміністрації, відповідно, яка розпорядник першого рівня ваших коштів. Ви не можете отримати вашу заробітну плату. Тільки при наявності військової адміністрації може відновитися фінансування. Чому в усіх сусідніх територіальних громадах уже створили військові адміністрації, а в Виноградівську вже більше року все ніяк не можуть? За роз'ясненнями ми також звернулися до Херсонської обласної військової адміністрації. І от перший її заступник Дмитро Буртій нам пояснив. Так, дійсно є така ситуація, і ми вважаємо, що це з вересня 2022 року. На сьогодні заборгованість 3,1
мільйон по виплаті заробітної плати працівникам цього ліцею. Ситуація склалася тому, що виключно Виноградівська територіальна громада, тобто може виплачувати. Але, на жаль, керівництво територіальної громади, воно, скажімо, залишило свою територію під час того, як орки почали захопили, скажімо, цю територію. І всю документацію та потрібні ключі вже колишній керівник Виноградівської громади залишив на окупованій території. Доступу до неї зараз, відповідно, немає. Крім того, знайти нового голову вже військової адміністрації Виноградівської ОТГ, зізнається пан Дмитро, виявилося дуже складно. Адже ситуація в регіоні вкрай напружена. Ми весь час підбирали, скажімо, проходили, скажімо, там певні перевірки кандидати на начальників Виноградівської військової адміністрації, але, ну, на жаль, вони, скажімо, не витримували, скажімо, тих перевірок. Проте перший заступник голови Херсонської ОВА нас запевнив: військову адміністрацію створять. Кандидатура на пост голови військової адміністрації Виноградівської територіальної громади Херсонського району вже на підписі у президента. Як тільки вона буде погоджена, вчителям виплатять усю заборгованість. Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення. Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати. Валерій Залужний. Отримав телефонний дзвінок із-за кордону, ця людина попросила мене вибачення. Відкриє Дмитру Комарову військові таємниці. Тобто ви переміщували техніку, ППО? Так. А як ви зробили це, що люди не помічали? Про які вже можна говорити? Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». «Генерал» у п'ятницю о 21:30 тільки на 1+1 Україна.